Боромлянська сільська об'єднана територіальна громада з центром у селі Боромля утворена у вересні 2016 року. В складі громади 12 сіл колишніх Боромлянської, Грибиниківської і Жигайлівської сільських рад. У 2021-му серед основних проєктів у громаді – завершення реконструкції дитячого садочка «Пролісок». Роботи полягають у розширенні його корисної площі за рахунок двох прибудов до старого корпусу. Зараз його утеплять і загалом ми збільшимо можливості дитячого садочку. За цим зверталась громада. Садок досить компактний і там ігрових маловато. А тут додаткові фізичні вправи можуть виконувати. Сільський голова Василь Романіка розповідає, у громаді загалом три дитячих садки. Пролісок є учасником національного проєкту «Відкритий світ». І підтримка народного депутата у залученні державних коштів для його реконструкції стала визначальною. Адже у пропорції 90/10 мінімізувала фінансову складову цих робіт для громади. Ми завжди готові там співфінансування, тому що 10% – це не 100. Свого часу був признаний один з кращих областей сільських садочків. І дійсно, тут колектив хороший. Діти? Є. Скільки діток? Та 65, а так буває 72 хода. Позиція народного депутата незмінна. Діти повинні зростати і розвиватись у комфортних умовах і в містах, і в селах. Я бачив трошки менше, ніж рік тому, стан цього приміщення. І дійсно, видно, що кошти використовуються достатньо ефективно. На жаль, вони там прийшли трошки запізно. Тим не менше, я бачу, що контролює і замовник відділу освіти Боромлянської громади. І бачимо, що утеплення відчутно, тому що була одна дощечка, а зараз можна зробити тепле, комфортне приміщення, де дітки будуть гратись. У холі Боромлянської школи-ліцею вражає відвідувачів яскрава експозиція тематичних гаптованих рушників. З 2009 року тут започаткували традицію дарувати такі рушники школі від випускників. А ще Боромлянська НВК новий 2022 рік зустріла з модернізованим шкільним харчоблоком за рахунок субвенцій з державного бюджету на програму «Спроможна школа для кращих результатів». Загалом для Боромлянської громади цей рік пройшов під знаком освіти, тому що більшість проєктів, які подавали пропозиції сільська рада, були направлені в сторону освіти. Стосовно харчоблоку, він профінансований за рахунок програми «Спроможна школа». І в рамках програми «Першої леді» по розбудові харчоблоків і для безпечного харчування наших діток. Залучено сюди державних коштів 1 300 000 гривень. Також є співфінансування громади. Дякую громаді, що вийшли з ситуації, коли не було необхідно прописано в проєкті обладнання. Вони дофінансували і придбали, в принципі, краще, ніж передбачалось за проєктом. В опорній школі-ліцеї навчається біля 300 дітей, в тому числі старшокласники з інших сіл громади. Але й інші школи у віддалених селах не обходять увагою і фінансуванням. 28 мільйонів йде на школу. Тобто половина бюджету йде на нашу освіту. І тому всі проєкти останні роки ми практично вкладаємо в школу. То автобус купили, так небагато, немало мільйон витратили на співфінансування. 4 мільйони в цьому році освоїли практично всі по школах. Гребенюковка зробили кришу по спроможі, по освітній субвенції. Початкову ланку також 1,5 мільйона. Тут завдяки Ніколаю Ніколаєвичу дуже всі вчителі, всі та вся громада. Дякую їм за те, що таку увагу виділяє нашій громаді. І якось так, знаєте, непривично все ж воно. Тому що всі там думають, так хто там що дасть. А так сьогодні приїжджають Ніколаєвич, я усі душі дякую, усі громади. Початкова ланка шкільної освіти у Боромлянській громаді – унікальна старовинна будівля. Сучасний ремонт зробив просторі приміщення комфортними. Це окрема будівля, яка побудована у 1906 році. Тут перебувають лише учні початкових класів. Їх у нас 144 учні. Цьогоріч провелися ремонтні роботи для цієї школи. Улаштовано ось це коридорне приміщення, замінено повністю освітлення, відмостки, цоколь зроблений. Загальна сума цього проєкту – майже 1,5 мільйона грошей. Для навчання учнів початкових класів тут також розміщена ресурсна кімната, в якій мають можливість проводити навчання і свої заняття учні, які мають особливі освітні потреби.
Таким громадам, як Боромлянська, дуже важливо надати максимальну допомогу у вигляді державної фінансової підтримки, акцентує народний депутат. Боромлянська громада – один із прикладів розвитку сільської освіти, тому що це сільська територіальна громада. І ми бачимо те, що не чекаючи підтримки будь-від кого, вони самі використовують ті можливості, які в них є. Звісно, таке ефективне використання власних коштів не може не надихати на те, щоб шукати можливості залучення додатково, в даному випадку, коштів державного бюджету. Ми побачили харчоблок, ми знаємо, що всі школи громади, громада до цього вже якісно забезпечила технічно за рахунок коштів освітньої субвенції. І дійсно, можна доробити, є що доробити. В цій школі є багато ідей у керівництва громади, і перспективи тут дуже гарні. Боромля розташована по обидва боки уздовж центральної автодороги Суми-Полтава. Тож, за зверненням громади, Микола Задорожній залучив 450 тисяч гривень на освітлення узбіч двох вулиць – Сумської і Лесі Українки. Частину коштів доклали з бюджету громади і вже встановили 32 ліхтарі. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.